Партнер показу – компанія «Автоплюс». «Автоплюс» – авто для твого бізнесу. Вітаю глядачів першого місцевого. Час футболу на телеканалі «Рівне 1». Темою номер один сьогодні у нас футзал, а в другій частині поговоримо про Верес, точніше про його історію. Отож, рівненський кардинал цими вихідними приймав у себе на паркеті львівську енергію принципового суперника, який зупинив кардинал в Кубку Ліги і пішов далі. Так от, на жаль, кардинал в цьому поєдинку знову поступився, однак матч видався яскравим, видовищним, з багатьма несподіванками. І про ці несподіванки ми сьогодні поговоримо з капітаном команди «Кардинал Рівне», але в цьому матчі, який виступав в новій для себе ролі, Олександр Басіч. Вітаю, Павло. Вітаю. Отож, в цьому поєдинку, перед тим, як ми перейдемо до самого поєдинку, ви виступали в ролі тренера, точніше, виконуючи обов'язки тренера. Чому так? І які відчуття? І от розкажіть. Чому так? Через дискваліфікацію одної гри головного тренера асоціація вирішила, КДК засідання рішення винесли, що має він одну ігру пропускати, але ми могли б ще грати без вболівальників. Оскаржили, подали петицію, оскаржили і вернули вболівальників на свою гру. Це був один великий плюс, але найбільший мінус, що ми були без тренера. І те, як він казав, що я саме досвідчений і маю керувати грою, робити його вказівки, що він говорив перед грою, настанову. І вийшли на гру без головного тренера. Але гра була дуже цікавою, емоційною. Ну, до гри пізніше, але от мене цікавить момент. Значить, після рішення КДК було дискваліфіковано на один матч тренера, на два матчі віце-президента Михайла Кондрачука, і рішення по дискваліфікації залу на одну гру поки що в стадії апеляції. І перед матчем ми говорили з президентом Володимиром Малявкою, і я запитую, кажу, а хто сьогодні буде тренером? Басіч чи Засмуржук? І президент каже, я не знаю. От реально, як проходило це рішення і як було для тебе, коли тобі тренер сказав, що ти будеш сьогодні тренером? Ну, ми спілкувалися ще за два дні до гри. Він мені сказав, що, мабуть, ти будеш стояти замість мене, керувати. Каже, більше не бачу, щоб хтось міг би допомогти. Каже, ти вже давно тут, а знаєш, що як розумієшся трішки на футзалі. Тому так і вийшло. Як воно в шкурі тренера? Ви знаєте, тут є свої плюси, але багато і недоліків. Недоліки в тому, що коли ти як ігрок сидиш, тебе є час обдумати, подивитися, що як робити, там, підказати іншим. А коли в якості тренера, то ти маєш кожну секунду, кожен епізод, кожне бачення зразу розуміти і аналізувати, і зразу вносити хлопцям в уші, підказувати. Це дуже великий об'єм роботи. Я знаю, що зазвичай чи футболісти, чи футзалісти, неважливо, а вони вважають, що вони часто знають більше за тренера, або там тренер чогось не розуміє, або ще щось. Тренер винен, да? От коли помінялись місцями? Ні, ну я скажу, що да, побувши в цій школі, то це однозначно не так, як говорять. Тренер є тренер, він дійсно має стояти, керувати, бачити, бути спокійним, рівноваженим, оцінювати всі моменти. А ігроки – це ж емоції. Вони грають, поіграли, сіли, в них емоції. Потім після гри ще не відійшовши, починають щось говорити. Це все. Тому я вважаю, що це неправильно. Як з нервами? У мене? Так, я бачив пару моментів було, коли ти сам хотів прикрикнути на своїх… Ні, ну бувало, що там кричав, підказував, але ж в атмосфері на залі, де куча вболівників підтримують нашу команду, то особливо не докричися, нічого не чути. Така підтримка, бачите, наших вболівальників. Є і плюс, і мінус. Да. Наскільки я знаю,
ти вже почав якби підготовку до тренерської кар'єри, да? Зараз тренуєш дітей в ДЮСШ Верес. Ой, перепрошую, до ДЮСШ Кардинал. Так, ми сиділи з Ярославовичем, говорили, що треба відкривати, мало у нас футзалістів рівненських, треба відкривати, шукати нових виконавців, гравців, не завжди ж брати з інших міст. Бачите, у нас так вийшло, що маленька база. Тому вирішили зробити мініфутбольну школу «Кардинал Рівне». Відкрили, дітки ходять зараз, працюємо, ще набираємо. Скільки зараз дітей у тебе в групі? Біля 10. Біля 10? Да, але хотілося б набагато більше. Як працюється з дітьми? Який вік дітей? Вік з 7 до 10-11 років. Ось такий вік набираємо. Як працюється з дітьми? Де проводяться тренування? Як часто? Да, тренування проводяться в нас на Литовській 53, спорткомплекс РТК НОВГП. Це Рівненський економіко-технологічний комплекс. Працюється, ви знаєте, я давно ще працював, до того, як переїхав у Львів грати за «Кардинал», дівша працював з дітками. Мені ця робота дуже подобається. І... В майбутньому бачишся тренером? Ну, хотілося б. Хотілося б бачити тренером. Окей, тоді до першого твого тренерського дебюту. І зараз пропоную подивитись огляд поєдинку «Кардинал Енергії», який відбувся цими вихідними. Кардиналу
тренером Кардиналу. Дуже часто і вболівальниками, коли вони були в нас студії, говорили про те, що рівень суддівства не відповідає рівню чемпіонату. Це дійсно, там деякі судді вони не встигають в цьому чемпіонаті. Наш чемпіонат буде сильніший, якщо в нього не буде предвзятого суддівства. Бо судді також люди. На повторі зараз. Відкладений фол енергії, якусь полив. Це вже друга жовта карта. Контратака енергії. Радкевич. Помилка Кравцова. І дивимося в повторі. Приймає. Тарас Кузь. Ну наступив вже ж на ногу. Наступив. Нічого не було. Сам Кравцов. І треба розібрати. Виручає Пікуля. Це блокований удар і я Салтанов. Зараз Клянчевська на повторі. Гуляй, що? Ні, аж захований. Дуже багато не дав Кардиналу. Ну, але право є право. Гол! 1-1! 1-1 Максим Мануйлин порівняє рахунок у матчі Кардинал Енергія. Ще я казав, нам потрібен Гасюк. Тут Кузь, і що? Поночовник, так. Салтанов проривається, і що? Вигриз, буквально вигриз цей м'яч зараз. Кравцов, удар. Пеле. Ай-яй. Побачити цей м'яч. Закрив поступається енергії. Отаким був поєдинок, і в мене зразу запитання. У вболівальників було багато нарікань на суддівство. Ніби не дали пенальті, де був там шостий фол в кінці першого тайму проти вратаря Кардиналу, ніби там не помітив руку. Твій погляд, твоя оцінка як виконуючий обов'язки тренера суддівства в цьому матчі. Чи суддівство винно в цьому програші? Чи все-таки обійшлось без суддівства? Ви знаєте, що були малесенькі помилки суддів, але як в нашу сторону, так і в ту сторону. Так що не можна винити суддів, що команда третій раз поспіль програє. Ну, але от я коментував цей матч і дивився оцей епізод наприкінці першого тайму, коли було зіткнення з воротарем Кардиналу. На мій погляд, там був фол. І це мав би бути шостий фол, який мав би пробиватись уже як пенальті. Ні, ну так хотілося всім, щоб був шостий фол. Ну, так виглядало. Принаймні, навіть ми дивилися. А насправді, то не було такого. Не було? Ні. Тобто все-таки... Да, там суддя зробив правильне рішення, поставив свободний удар і все. В принципі, в цьому матчі енергія грала, мені так видалось, більше від оборони. Важко було Кардиналу пройти на їхню половину поля. І, по суті, ті голи, які забила енергія, це зловили Кардинал на контратаках. Ну, звісно, знаєте, коли після стартового свістка за 40 секунд пропускати перший гол, то люба команда зразу буде сідати в оборону і грати по результату.
От вона і вибрала таку тактику зразу. Сіла в оборону і ловила нас лише на контратаках. От їхня тактика спрацювала. Ну, от якщо таке коротеньке резюме в кілька речень, які причини того, що Кардинал поступився енергійно в цьому поєдинку? Які причини? Ви знаєте, я вважаю, що десь, може, ми приїхали з Кубка Ліги, теж втомлені, розчаровані цією поразкою, і, можливо, треба було дати все-таки 2-3 дня вихідних, щоб команда зголодніла, заскучала за футболом, щоб з новими силами, емоціями, амбіціями вийшли на тренування і вийшли на паркет проти Енергії і доказали, що вона все-таки сильніша на даний момент. І це. Тому, бачите, а ми приїхали, зразу почались тренування двохразові, хлопці десь наїлися, морально, чи психологічно чуть присіли і все, і вийшли от без амбіцій. Бачите, вони вийшли. Власне, три поразки поспіль. Да. В цього сезонному Кардиналі це не типово. По суті, до цих трьох поразок Кардинал тільки один раз поступився продик 7 на виїзді, причому після поїздки в Голландію там і так далі. Три поразки. Причому три поразки, коли, по суті, гра йде рівна. Це почався в команди спад, це не фарт, це що? Ну, можна так казати, що не фарт, але от дивився всі моменти, то більше за все це розконцентрованість самих себе. Незібраність і розконцентрованість в деяких моментах. От і все. А не фарт в тому, що ви бачили, скільки було моментів, пустів ворота, і м'ячик просто не хоче туди залітати. Оце не фарт. А от не пропусти сам, і вже нічейка є. Можна грати далі. Окей, вашу оцінку гри почули, а зараз послухаємо оцінку гри від головного наставника футзального клубу «Енергія» місто Львів. Важливі три очки, тяжка гра, суперник дуже хороший, не дарма знаходиться на тій позиції, де зараз є. Динамічна, хороша команда, завдала нам дуже багато проблем, підхід був по тактиці. Відходили від того, що ми маємо зараз багато травмованих, системоутворюючі гравці на даний момент не можуть ще приєднатися, тому такий десь хаос, чіткої лінії нема. В цілому, да, самовіддача в енергії, характер завжди був, є і буде, але хотілося б більше холоднокровності і виважених рішень. Ну, молодь, це все природньо. Хороша гра, можливо, не багато голів, моментів було набільше і... Футзальний Бог був на нашому боці сьогодні, це треба визнати, і гольові епізоди, які не реалізував Кардинал, треба їх проаналізувати, тому що ще друге коло попереду, і суперники будуть дивитися, за рахунок чого можна взяти нас. Ну і після 10-го туру турнірна таблиця в футзальній екстралізі України виглядає наступним чином. Хіт переміг в своєму поєдинку і тепер одноосібно обіймає першу сходинку, маючи в своєму активі 26 очок. На друге місце вирвався Ураган, маючи в своєму активі 22 очка. Кардинал рівне поступається в один пункт Урагану і відразу в спину дихає рівненській команді Херсонський Продик 7 з 19 очками в своєму активі. Далі йде Енергія 15, Титан має 12 пунктів, 10 у Хмельницького Сокола і нижня частина турнірної таблиці складається з Житомирського НБФ, який піднявся з 10-ї сходинки на 8-му, і одеський епіцентр К Авангард 6 пунктів, і на останнє місце спустився Запорізький РП. От така от у нас турнірна таблиця, і в принципі виглядає так, що раніше було три команди, які там між собою крутились, Кардинал, Ураган і Хіт. Тепер ситуація виглядає так, що Хіт відривається вперед, а от тепер ще три команди вже включаються в боротьбу, так би мовити, за друге-третє місце. Чемпіонат перестає бути скучним, а в Кардинала, якщо буквально ще 2-3 тури тому ми говорили там золоті, срібні, бронзові, то зараз уже більше претендентів з'являється на медалі в цьому чемпіонаті. Наступний поєдинок в
кардинал приймає знову вдома, приймає одеські епіцентр, і які настрої перед епіцентром? Ну, ви знаєте, що кардинал завжди налаштовується на любі ігри, які вони не були, з яким не був суперником, лише на перемогу. Ну, це стандартна фраза всіх завжди. Ні, іншого бути не може. Тим більше, що ми, ви знаєте, що програвши три гри, нам треба реабілітуватися перед вболівальниками, перед собою, підняти свій моральний, духовний дух, щоб далі їхати в ураган в піднесеному настрої і знову за трьома очками, які дуже важливі. Іменно з ураганом, не з епіцентром, а з ураганом. Де золоті очка, от ми ділимо з ними золоті очка. Власне, зараз кардинал в такій ситуації, що якщо зберігається амбіція, оця от не задача клуба, а саме внутрішня амбіція, про яку говорили ваші партнери по команді тут у нас в програмі, то тоді, по суті, і епіцентр потрібно перемагати, і ураган потрібно перемагати. Ні, ну всі треба перемагати. Зараз ситуація, коли будь-яка помилка призведе до того, що можна вилетіти з цієї гонки. Ні, ну вилетіти можна, але ж ви знаєте, що далі йде плей-офф і 6 команд з золотими очками. Ну. Але зберігаються очки. Золоті очка. Перші шістерки. Ці очки залишаються, як ти там сиграв. Так, я ж кажу. А епіцентр може не війти в шістерку? Ну, я зрозумів. Тут своя тактика. Да. Ні, але все рівно я ж кажу, що команда буде грати лише на перемогу. І старатися тож, довести всім, що проти енергії дійсно був якийсь нефарт. Ну, тоді я бажаю вам, щоб не фарт закінчився. Нашим глядачам нагадаю, що в нас в студії був Олександр Басіч, капітан команди «Кардинал Рівне», який в цьому поєдинку був виконуючим обов'язки тренера. Не перемикайте, в другій частині в нас теж буде цікаво.